дії, які проходять на сході, я думаю, це єдине, що мене вразило за останні півтора року. Страшне подорожання всього, обнищення людей. Читаю якраз зараз книжку Познера «Прощання з ілюзіями». І ось наступив такий час в моєму житті, що я прощаюсь зі своїми ілюзіями, які були багато років, вірила в щось світле майбутнє, а зараз дуже багато розчарувань. Мені дуже вразило, що весна стала такою холодною. Якщо казати про особисте життя, то недавно, можна сказати, сталося, у мене було весілля. Це найпозитивніше враження, яке було. Вражає дуже економічна ситуація в країні, але сподіваюся, що все-таки ситуація зміниться на краще. Люди, і як вони живуть тут? І як виживають за ці мізерні кошти? Я не розумію. Певний дух єдності в українському суспільстві, тому що попри якісь чвари, негаразди, врешті-решт ця єдність допомагає і нині боротися і з російською агресією, і всередині країни творити певні реформи.